Дуже поганий вчинок, дуже поганий, мені соромно і серце в мене болить. Прямо вся фракція кнопку давила вчора. От. Не було такого, не вигадуйте. Ви нечесно, нечесно. Я ж вам сказав, в мене серце болить, поганий вчинок. Все, вибачився, більше не буде. І кожному так бажаю. Визнавати свої помилки, бути сильними. Тільки сильна людина визнає свої помилки.